Мета створення центру – надати краянам можливість отримати повноцінну правову допомогу. З ініціативи Міністерства юстиції України відкрито ще по всій Україні 100 місцевих центрів з надання безоплатної допомоги, які надаватимуть допомогу зазначеним верствам населення в адміністративних і в цивільних справах. Саме для цього і створений в тому числі і наш центр. У Хмельницькій області створено 4 місцевих центри надання безоплатної вторинної правової допомоги. Окрім обласного центру, з 1 липня вони запрацюють у Кам'янці-Подільському, Шепетівці та Старокостянтинові. Отримати такий вид допомоги зможуть лише соціально вразливі категорії громадян. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти, які стали жертвами насильства в сім'ї, учасники бойових дій. Відповідно, вони повинні підтверджувати свій статус учасника певними документами. Ветерани війни, особи, які мають заслуги перед батьківщиною, ветерани праці, біженці, які мають статус біженця. Усі адвокати, котрі залучені до роботи, пройшли конкурсний відбір. Адвокат є центральною ланкою у цій нашій системі. Тобто сьогодні адвокат, як захисник, він надаватиме допомогу за дорученням нашого центру. Адвокати, які сьогодні внесені в реєстр адвокатів, вони пройшли конкурсний відбір саме для роботи в цій системі. Адвокат надає послуги для клієнта безоплатно, ми відшкодовуємо витрати адвокату із державного бюджету. Аби отримати безоплатну правову допомогу, необхідно написати звернення та показати довідку, яка засвідчує належність до відповідної соціальної категорії. Якщо ми говоримо про інвалідів, то це, безумовно, посвідчення інваліда. Якщо мова йде про малозабезпечених осіб, ця особа повинна підтвердити свій майновий стан. Це можуть бути декларації, можуть бути довідки про розмір пенсії, довідки про доходи, інші документи. У Хмельницькому центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги працюватиме за адресою вулиця Соборна, 75. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.